Десь років 70 тому, в радянські часи, батькам наших батьків пообіцяли тимчасове житло. Мовляв, поки добудуємо комунізм, поживете в панельках, в невеликих квартирах з тісними кухнями і прохідними кімнатами. Комунізм, на щастя, так і не побудували. СРСР розпався, але ми все ще живемо в хрущовках. Так, ці артефакти епохи Микити Хрущова мали стати перехідним періодом. Але, як то кажуть, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Тож як так сталося, що ми досі живемо в будинках-хрущовках? Коли і чому їх почали зводити? Як це житло переживає війну? Чи ми взагалі колись з ними попрощаємось? І які уроки Україні варто винести з цієї історії перед тим, як почати будувати своє повоєнне житло? Цей випуск виходить в колаборації з ютуб-каналом Іванни Малій, архітекторки, що вивчає урбанізм і розповідає про це у своїх відео. Тож сьогодні запрошуємо вас підписатись на обидва наші канали. Пояснюємо. Теплі хрущовки, темні двори, пацан спускається з холодної гори. До 2022-го в Україні було близько 10 тисяч так званих хрущовок. Втім, різні експертні підрахунки дають вищі цифри – від 20 до 30 тисяч. До списку можуть зараховувати деякі споруди, збудовані у 1960-70-х роках, які, по суті, вже не були хрущовками. Але так чи інакше, це все застарілий житловий фонд. Тож цілком можливо, реальна кількість – це щось середнє. Лише в одному Києві станом на 2020-й зафіксували 3181 будинок-хрущовку, у яких загалом мешкало майже 415 тисяч людей. Найбільше таких збереглося у великих обласних центрах – Києві, Харкові, Донецьку, Дніпрі, Одесі, Львові. Хоч і в інших містах як обласного, так і районного рівня вони, звісно, також присутні. Впевнені, що ви можете в цьому переконатись на власні очі без нас і без підрахунків. У деяких районах такі споруди становлять основу житлового фонду або значну його частину. Наприклад, у Чернівцях близько 40% центрального житла – це хрущовки. Станом на сьогодні це досить популярне житло на ринку нерухомості, бо воно дешевше. Особливо, коли, наприклад, сім'я з обмеженим бюджетом хоче купити готову квартиру вже зараз, а не чекати, коли вона добудується. Але через війну на сході та півдні України ціни на заході країни, як власне і в столиці, вищі. Наприклад, у Львові і Києві середня ціна на вторинний сектор варіюється приблизно в межах 1300-1600 доларів за метр квадратний. У хрущовках це буде трохи дешевше – 1000-1400 доларів за метр квадратний. Залежно від ремонту в квартирі, стану інфраструктури. Чим ближче до фронту, тим дешевше. У Дніпрі ціна майже вдвічі нижча, ніж в столиці. А у прифронтовому Слов'янську можна знайти варіанти і за 250-350 доларів за метр квадратний. Особливо, якщо йдеться про терміновий продаж, що зараз, на жаль, розповсюджене явище. Таку ситуацію маємо зараз. Але з чого усе почалось? Як в наших містах виросли хрущовки? З 1920-30-х років в СРСР на тлі індустріалізації розпочався масовий наплив населення із сіл у міста. Зрозуміло, що житла на всіх не вистачало, а в ті квартири, що були, селили по кілька сімей. Власне, звідси і взялись комуналки. Після Другої світової війни до складу СРСР увійшов ще й захід України. Розбудова продовжувалася, а дефіцит житла вже був гігантським. У 1950-х у великих містах мільйони людей жили в комуналках або бараках. Для контексту додамо, що масове індустріалізоване житло в післявоєнний період будували ледь не по всій Європі, від Франції до Фінляндії. Адже купа людей через війну залишились без даху над головою. Економіка росла, урбанізація рухалась швидко, тож перші 20-25 післявоєнних років були періодом великого оптимізму. Очікувалось, що рівень заможності ростиме всюди в Європі та Північній Америці. Тобто по обидві сторони залізної завіси активно будували масове багатоповерхове житло. І воно тоді всіх тішило. Та повернемось в СРСР, але тільки у нашому відео.
Крім незручних комуналок і пафосних сталінок, які були в Києві, Харкові та Одесі з часів Російської імперії та міжвоєнного Ленінсько-Сталінського СРСР, в українських містах був і інший старий житловий фонд. Наприклад, у Львові, Тернополі чи Івано-Франківську це були будинки часів Австро-Угорщини і міжвоєнної Польщі, в Ужгороді – Австро-Угорщини та міжвоєнної Чехословаччини, в Чернівцях – Австро-Угорщини та міжвоєнної Румунії. У 1957-му радянське керівництво ухвалило програму ліквідації житлової кризи. Вона передбачала масове індустріальне будівництво малогабаритного житла без так званих архітектурних надмірностей. Тобто ніякого сталінського ампіру, ніякої ліпнини і естетики. Усе максимально просто, але щоб кожна родина мала окрему квартиру. Хай невелику, з маленькою кухнею, прохідною кімнатою і об'єднаним санвузлом. А головне, щоб все це можна було побудувати швидко і дешево. Саме тоді на місце просторих сталінок з високими стелями почали приходити типові серії п'ятиповерхових будинків. Вони отримали народну назву за прізвищем першого секретаря ЦК КПРС Микити Хрущова, адже саме в його правління почалося масове будівництво хрущовок. І як ми вже сказали на початку, ці будинки запланували як тимчасове житло, поки остаточно не настане комунізм. А настати він мав за планами Хрущова до 1980 року. Перші хрущовки були цегляні. Потім їх складали з панелей, які виробляли на заводах. Це дозволяло буквально збирати будинок за кілька тижнів. До панельок перейшли після того, як у 1959-му радянська делегація архітекторів та інженерів побачила французькі панельні будинки інженера Раймона Камю. Хрущову сподобалась технологія, і СРСР купив ліцензію на систему масового виробництва панелей. Звісно, довелось її трохи адаптувати під радянські реалії, і вийшло, якщо чесно, так собі. СРСР, навіть маючи в руках план, як саме треба робити, часто не мав достатньої якості матеріалів та робочих рук. Дефіцит міського житла також був більший, ніж на Заході. Треба було постійно задовольняти наплив колишніх селян. А це призводило до спрощення проєктів на практиці і погіршення якості будівництва через швидкість. Тобто класична радянська проблема. В планах все чудово, а виконувати ці плани якось важкувато. А що ж по панельках? Для того, щоб розпізнати хрущовку, не обов'язково знати, з чого вона побудована. Є інші типові риси. Частіше за все, це 5 поверхів, щоб зекономити на ліфті. Стелі 2,5 метра, кухня 5-6 метрів квадратних. Суміщений санвузол, мінімум зайвої площі. Так би мовити, смарт-квартири минулого. Перші хрущовки в Україні з'явились майже одночасно в Києві, Харкові, Дніпрі та Одесі наприкінці 1950-х, трохи пізніше у Львові. Це була централізована програма, будинки зводили не по одному, а мікрорайонами. Тож великі індустріальні центри отримали нові квартали буквально за кілька років. На початку 60-х будівництво 1 метру квадратного коштувало в середньому приблизно 110 рублів, а весь типовий п'ятиповерховий будинок хрущовка обходився в 330-450 тисяч рублів. У такому будинку було в середньому 60-80 квартир, тобто виходило 4700-6400 рублів за будівництво однієї квартири. Для розуміння, на початку 60-х середня зарплата в Радянському Союзі була приблизно 90-110 рублів на місяць. Але, звісно, мова не про купівлю квартир. У СРСР не існувало повноцінного ринку нерухомості, тобто житло не продавалось вільно за ринковою ціною. І з 1958-го можна було вступити до житлового кооперативу і фактично викупити квартиру, сплачуючи внески. Також існували напівофіційні обміни з доплатою, коли люди мінялися квартирами і доплачували різницю. Але це були скоріше виняткові випадки, а не звична практика. Абсолютно більшість квартир в таких будинках розподіляли не як приватну власність, а за державними чергами через підприємства чи місцеві ради. Отримати окрему квартиру на практиці означало дуже довго стояти в черзі, або бути працівником певного підприємства чи спеціалістом, потрібним державі. Квартири належали державі, і їх фактично видавали людям для користування і декларували як безкоштовні. Та насправді за них все одно платили через податки, роки очікування в чергах, залежність від місця роботи та необхідність мати потрібні зв'язки або статус, чи як це раніше називали, блат.
Попри це, маркетинг хрущовок будувався якраз навколо того, що житло своє, а не комунальне. І нічого, що на тісній кухні двоє людей просто не розійдуться. Головне, що господиня на цій кухні одна, і все у неї під рукою, не треба далеко ходити. На радянському телебаченні, власне, так і рекламували нові квартири. Для того, щоб приготувати борщ у старій квартирі, потрібно пройти 500 кроків. А в новій, маленькій кухні до будь-якої речі можна буквально дотягнутись рукою. Тут можна згадати і так званий хрущовський холодильник. У стіні під кухонним вікном містилась шафа для продуктів, яку використовували взимку. Але, якщо чесно, вона не так допомагала зберігати харчі, як робила квартиру ще більш холодною. Ще один великий позитив хрущовок полягав у тимчасовості. Попереду майоріло щасливе комуністичне майбутнє, в якому вже можна буде сподіватись і на більшу кухню, якщо захочеться. До речі, ідея про те, що хрущовки замінять комуналки та гуртожитки, не спрацювала на всі 100. Через те, що дефіцит житла все одно був постійним, ці маленькі квартири нерідко ставали комуналками однієї родини. Максимальний термін експлуатації будинків був розрахований на 25, максимум 50 років. Планувалось, що хрущовки поступово модернізують, а ті, що будуть в поганому стані, знесуть і побудують на їхньому місці нові будинки. Здається, одні плюси. Але з часом приводів для оптимізму ставало все менше. Виявилось, що маленькі квартири – це не завжди зручно, що і на 5-й поверх іноді треба піднятись на ліфті, що шумоізоляція слабка, що взимку в хрущовках холодно, а влітку спекотно. Ще одна неочевидна проблема – меблі тих часів не вміщалися нормально в кімнатах. Тож промисловості довелось підлаштовуватись і робити малогабаритні меблі для малогабаритних квартир. Звідти родом усі ці секційні і трансформовані меблі, які ми впевнені багато наших глядачів пам'ятають з дитинства. Замість повноцінного секретера – збірний робочий стіл. Замість буфета – сервант з розсувними дверцятами. Крісла та дивани, які можна розкласти за необхідності. Підвісні шафки і полиці в кухні – відкидний обідній стіл. Оптимізація простору трохи нагадує купе потяга, вам не здається? Так чи інакше, хрущовки справді будували рекордно швидко. До початку 70-х Радянський Союз посідав одне з перших місць у світі за кількістю нових квартир на 1000 осіб. І все б нічого, але ж СРСР розпався, а термін експлуатації хрущовок сплив задовго до сьогодні, до 2026-го. А ми досі на тих тісних кухнях. Не всі, звісно, але все ще дуже багато людей. Отже, хрущовок багато, люди в них живуть і часто їх купують. Але ж, як ми вже з'ясували, термін придатності цих будинків давно сплив. І не секрет, що вони в поганому стані. Та чи тільки через віки, чи тільки в Україні? Розбираємось. У СРСР будинки належали державі, квартплата була низькою і не покривала навіть поточних витрат, не кажучи вже про капітальні ремонти. Система ЖЕКів працювала неефективно, тому будинки десятиліттями фактично не оновлювались. Після розпаду Союзу більшість постсоціалістичних країн провели масову приватизацію. Так держава зняла з себе витрати на утримання житла, а люди, навіть втративши роботу, не втрачали дах над головою. Сьогодні в таких країнах до 80-90% житла перебуває у приватній власності. Але з іншого боку, кожен будинок – це десятки або сотні окремих власників із різним достатком і різними інтересами. У таких умовах складно ухвалювати рішення про комплексну реконструкцію. Бо для того, щоб вона відбулась, потрібно домовитись буквально з усіма. Ми про це ще поговоримо. Тож, загалом, поганий стан хрущовок – це відсутність належних ремонтів ще в радянські часи і масова приватизація, яка, можна сказати, розмила відповідальність. Але ми не перші і не останні зіштовхнулись з питанням, а що робити з застарілим житлом. Давайте подивимось, як давали раду своїм хрущовкам інші країни. Взагалі, реконструкція радянського житла – це дуже дорога річ. Наприклад, в Литві реконструюють по 400-500 хрущовок щороку, а всього їх близько 50 тисяч. При таких темпах реконструювати всі вийде хіба що у 2105-му, а вартість реновації однієї 5-поверхівки становить від 700 тисяч до 1 мільйона євро.
І тут мова не про глибоку реконструкцію, а фактично просто заміну фасаду та інженерних мереж. Загалом в країнах Балтії старі панельні будинки модернізували та реконструювали. Утеплювали фасади, міняли комунікації, укріплювали конструкції, встановлювали нові вікна. Інколи додавали ліфти чи покращували планування. Такі роботи виконувались як за участю державного фінансування, фондів ЄС, так і за рахунок самих мешканців або житлових асоціацій, часто через пільгові кредити. Латвія, наприклад, в оновленні житлового фонду сфокусувалась на енергоефективності. Тобто, щоб у квартирах банально було тепло в холодну пору року. Через те, що родини з низьким рівнем доходу не могли дозволити собі повноцінну реновацію, підключили інвесторів. Вони оплачували роботи, що включали утеплення фасадів та заміну систем водо- і теплопостачання. Будинок таким чином міг споживати вдвічі або навіть втричі менше енергії. Але мешканці якийсь час платили за старими тарифами. Після реновації гроші за тепло і, приміром, гарячу воду віддавали інвестору, а він, в свою чергу, розраховувався з місцевим бюджетом і забирав собі різницю, що утворилась в результаті економії енергоресурсів. Польща теж зробила акцент на утепленні панельних будинків. Їх покрили шаром утеплювача і пофарбували у пастельні кольори – зеленуватий, жовтий або рожевий. У такий спосіб не лише вирішили естетичні питання. Нове покриття захищає стіни будинків від несприятливої погоди і покращує теплоізоляцію будівлі. Програма реновації соціального житла в Німеччині тривала близько 20 років. Оновлювали і перебудовували не лише самі будинки, а й територію навколо них. Ідея полягала в тому, щоб створити публічний простір, в якому буде комфортно всім. В Берліні в будинках радянської житлової спадщини капітально ремонтували комунікації та коректували незручне планування квартир. А ті, які довелось знести, пішли на будівництво доріг. Оце розумне споживання. У Франції модерністичне соціальне житло того ж періоду теж відмовились зносити. Що ж придумали зробити з такими будинками у Бордо? У Франції є ще один проєкт модерністичного соціального житла, який хотіли знести. Але в результаті проєкт реконструкції цієї будівлі отримав Прицкерівську премію, яка є найкрутішою премією для архітекторів у світі. На рівні з якимись грандіозними музеями і хмарочосами був проєкт реконструкції звичайної панельки. І на вигляд це була звичайна будівля, яку ми очікуємо побачити десь на Троєщині в спальниках. І в результаті замість того, щоб просто утеплити, провести там нову каналізацію, нову нормальну електрику, вони вирішили залучити архітекторів для переосмислення всього простору. Тому що для перших дій, утеплення, електрика, достатньо залучити інженерів і конструкторів. Але в чому важливий поінт? В тому, що проблема старого житла, особливо панельок, хрущовок і модерністичного житла, в тому, що воно дуже часто не лише фізично устаріло, а й морально устаріло. Крихітні балкони, на яких нічого не може відбуватися, крім того, як зберігати там велосипед. Дуже маленькі ванни, в яких часто не влізає навіть повноцінна ванна, і тому там часто ці сидячі ванни. Крихітні розміри квартир, і дуже-дуже низька стеля, навіть в сучасних дешевих ЖК стеля вища. Відповідно, ці будівлі просто не підходили під стиль життя сучасної людини. Тож вони залучають архітекторів, щоб ті перепридумали, як лишити будівлю, не зносити її, але зробити її сучаснішою. Вони створюють такий собі подвійний фасад, де перший шар фасаду виступає таким собі зимовим садом. Тобто це такий довгий-довгий балкон, який тягнеться через всі квартири, безперервний. Тим самим вони розширюють площу квартир, тому що це не відкритий балкон. І це дуже широкий, так би мовити, балкон. Тобто там люди ставили прямо дивани, столи, і це слугувало додатковою кімнатою, ближчою, так би мовити, до природи, до свіжого повітря. І зазвичай суцільне скління не є екологічним, бо воно не є енергоефективним. Через нього великі втрати температур, що влітку, що взимку. Але в даному випадку суцільне скління є таким собі подвійним фасадом, який навпаки допомагає охолоджувати квартиру влітку і зберігати тепло взимку. Україна теж мала якось придумати, що робити з застарілим житловим фондом. І варто сказати, що план у нас був. У 2006-му ухвалили закон реконструкцію застарілого житла. Перш за все, мова якраз йшла про панельні хрущовки та будинки, побудовані у першій половині ХХ століття.
Проте кількість і стан хрущовок в наших містах підказує, що закон як слід не запрацював. Коротко пояснимо, про що в ньому власне йшлося. Було кілька основних сценаріїв того, як може відбуватись реконструкція. Перший – без відселення мешканців, але з наданням за необхідності безкоштовного житла. Передбачали перепланування, заміну комунікацій, утеплення, ремонт даху, надбудову до 3 поверхів і мансарди. Другий вже мав відбуватись з відселенням мешканців, тобто будинок виводять з експлуатації і перебудовують. Змінюють висотність, кількість квартир, загальну і житлову площу, замінюють комунікації. Ну і третій сценарій – радикальний. Знесення старих будинків, повне перепланування житлового кварталу і зведення нових багатоповерхівок. У власників квартир був би вибір між отриманням житла в новому будинку або грошову компенсацію. Останній сценарій потребував залучення приватного забудовника. Він мав будувати так званий нульовий будинок, куди переселяться мешканці хрущовок, а старі будинки знести і побудувати на їхньому місці нові. Власник квартири, який переселявся, міг обрати куди – у стартовий будинок на постійній основі або в такий собі фонд для тимчасового проживання на період проведення реконструкції кварталу. Звучить не так погано насправді. То чому ж це так і не пішло в роботу? Перша причина полягає у тому, що була закладена норма про згоду 100% мешканців на реконструкцію або знесення житла. Те, про що ми казали – домовитись з усіма. Тобто навіть якщо хтось один відмовиться, переселення неможливе. По-друге, розмір коефіцієнта відшкодування за житло на рівні 1,5. Це означає, що при переїзді в новий будинок мешканцям повинні були дати житло з площею на 50% більше, ніж в них було. На громадських обговореннях забудовники казали, що такий коефіцієнт економічно доцільний хіба що в центральних районах столиці, а в маленьких містах навіть рівнозначна компенсація може бути невигідна бізнесу. Головна претензія забудовників була у тому, що за участь у проєкті реконструкції відсутні будь-які преференції. Одним словом, невигідно. Компанії хотіли, наприклад, мати пільги на сплату оренди за землю і підключення до інженерних мереж, або безкоштовні земельні ділянки під нову забудову. Ще у 2017-му в Конфедерації будівельників України казали, що всі хрущовські квартали треба знести, а реконструкцію можна зробити, якщо в межах потенційних новобудов залишалося максимум 2 старі будинки. Але при цьому потрібно було оцінити масштаби їхніх проблем, визначити, чи дозволяє стан будівель витримати реконструкцію. Але на практиці це виявилось складніше. Не було достатнього фінансування з бюджету. Мешканці часто виступали проти знесення через страх втратити житло. В країні тривала децентралізація, а законодавство залишалось недосконалим. Наприклад, з державною підтримкою можна було профінансувати або утеплення будинку, або його реконструкцію. Якщо ж у мікрорайоні хоча б один старий будинок вже отримав державний кредит на термомодернізацію, це фактично блокувало рішення про його подальшу комплексну перебудову чи знесення. Виходив парадокс – будинок утеплили і цим самим закрили можливість повністю оновити весь квартал. У будь-якому разі вирішення питання вимагало комплексного підходу. Спільно з Міністерством розвитку громад та територій, органами місцевого самоврядування, громадськістю та з мешканцями будинків. Виходило, що найшвидший шлях модернізувати хрущовку – це перепланувати її зсередини. Кабмін дав зелене світло для кардинальних змін всередині житлового фонду відповідною постановою. Згідно з нею, кожен мешканець житлового будинку чи гуртожитку мав право переобладнати чи перепланувати житлову площу на свій смак. За умови, що несучі конструкції та інженерні системи загального користування залишаються недоторканими. Таким чином, в хрущовках можна було розділити велику кімнату на 2 менші, об'єднати чи навпаки роз'єднати ванну з туалетом, створити кухню-студію. У 2021-му Міністерство розвитку громад та територій запропонувало оновити правила реконструкції застарілого житла. Якщо коротко, зміни зводились до кількох головних речей. По-перше, реконструкцію можна проводити, якщо її підтримують власники, яким належить щонайменше 75% площі будинку. Тобто вже не потрібна згода усіх без винятку. А скільки саме додаткових метрів або яку компенсацію отримають мешканці, мали вирішувати місцеві ради. По-друге, рішення про знесення ухвалює місцева влада, але тільки після того, як розробить план оновлення всього кварталу і отримає письмову згоду людей на переїзд.
По-третє, гроші на реконструкцію можуть надходити з різних джерел – з державного та місцевих бюджетів, від приватних забудовників, підприємств або інших інвесторів. Тобто передбачалось, що це буде спільне фінансування, а не лише кошти держави. Не лише багатоквартирні будинки, а й об'єкти інфраструктури кварталу підлягатимуть реконструкції. Мова про дитячі садки, школи, медичні заклади, дороги. Можна буде збільшити або зменшити площу квартири, докупивши надлишкові метри або продавши їх забудовнику. З часом в документі з'явились нові правки, але загалом розгляд тягнеться вже 4 роки. На жаль, в умовах війни вже не йдеться про знесення хрущовок. Це соціально невиправдано і банально в нас немає на це грошей. Більш реально і логічно сфокусуватись на реновації, модернізації будинків у межах кварталів, оновленні інженерної та соціальної інфраструктури. Про це казала голова Комітету Верховної Ради України з питань регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк. Крім цього, європейський досвід показує, що знесення часто економічно програє через витрати на демонтаж і утилізацію відходів. Краще зосередити увагу на термомодернізації, переплануванні, надбудові поверхів, оновленні фасадів. Шуляк також наголосила, що нікого не будуть виселяти силою. Якщо 75% і більше мешканців згодні, то вже можна про щось говорити. Що ж, реновація хрущовок справді може стати одним із наймасштабніших житлових проєктів в історії України. Це шанс перетворити застарілі квартали на сучасні, безпечні та енергоощадні простори без втрати соціальних зв'язків. Якщо все заплановане запрацює, українські міста зможуть оновлюватись не через руйнування, а через розумні зміни, з повагою до людей, які там живуть. Цікаво, що хрущовки зводили в час, коли ядерна війна здавалась дуже близькою та ймовірною. Але це не додало спорудам міцності. Як ми вже зрозуміли, їх будували швидко і дешево, щоб забезпечити житлом велику кількість людей. А не для того, щоб ці люди ховались в надійному укритті в самому будинку. Бо укриття на випадок обстрілів там передбачені не були. У хрущовках є підвали, які потенційно могли б слугувати укриттям, однак, по-перше, не у всіх таких будинках вони є, а по-друге, там немає запасних виходів, а їх наявність – вимога будівельних норм для укриття. Крім того, там пролягають труби, які через застарілість будівлі часто і без обстрілів в аварійному стані. Тому ми радимо користуватись лише тими укриттями, які мають цей статус офіційно. Якщо укриття поруч немає або воно далеко і ви не встигаєте дійти туди швидко, дотримуйтесь правил 2 стін. Коридор або передпокій захистять від уламків. Інше питання, пов'язане з хрущовками і війною – це відбудова житла. Багато людей лишилось не просто без квартир чи будинків, а навіть без міст, де вони колись були. Тож в Україні вже тривають обговорення майбутньої прискореної програми відбудови. Поки що це не єдина велика державна кампанія, а сукупність інструментів і стратегічних напрацювань. На рівні держави процес координують Кабмін, Міністерство розвитку громад та територій та Верховна Рада, разом із місцевими громадами та міжнародними донорами. Україна фактично вже перебуває у фазі переходу від відновлення після руйнувань до формування політики масштабної житлової реконструкції. Вже діють компенсаційні механізми, виплати на ремонти, житлові сертифікати, відновлення багатоквартирних будинків, ведеться реєстр пошкодженого житла, спрощуються будівельні процедури, тестуються експериментальні моделі відбудови цілих населених пунктів. Але це лише перший етап. Масштаб руйнувань та демографічний тиск, внутрішньо переміщені особи, міграція, дефіцит доступного житла наближають появу великої державної програми індустріального будівництва. Поступово формується розуміння, що відбудову не можна організувати за принципом «зробити як було». Йдеться про модернізацію житлового фонду, щоб він був енергоефективним, безпечним, інтегрованим в міську інфраструктуру. Перше з 1990-х повертається тема муніципального та соціального житла. Орендні фонди громад, житло для вимушених переселенців, службові квартири. Держава та міста знову розглядаються як активні гравці на житловому ринку. Окремий блок цієї великої теми – швидкі технології будівництва. Такі, щоб не повертатись до радянського складання панелей. Обговорюють сучасне індустріальне житлобудування, модульні системи, заводське виготовлення елементів, типові квартальні рішення.
Логіка проста. Індивідуальні проєкти не закриють потребу сотень тисяч родин у короткі терміни. Ключова відмінність майбутньої відбудови, звісно, полягає в її безпеці. Тепер наша реальність така, що житло має проєктуватись з урахуванням воєнної загрози. Це обов'язкові укриття, посилені конструкції, продумане зонування, інфраструктура подвійного призначення. Паралельно йдеться і про енергетичну автономність, резервне живлення, локальні теплові рішення, інтеграцію сонячної генерації, здатність будинків працювати під час блекаутів. Підхід до містобудування змінюється загалом. Розглядається не окремий будинок, а квартал чи район з транспортом, школами, медициною та громадськими просторами. Це означає, що повоєнна відбудова житла буде одночасно і реформою міського планування. Житлова політика має бути інструментом повернення населення, стабілізації ринку праці та економічного відновлення. Наявність доступного житла прямо пов'язує з поверненням біженців, розвитком громад. Але єдиної затвердженої великої програми швидкого будівництва з чіткими обсягами і стандартами ще немає. Так само ще формуються норми щодо обов'язкових укриттів і єдині стандарти стійкого до обстрілів житла. Можна припустити, що повноцінна системна програма з'явиться вже ближче до переходу від воєнної фази до масштабної реконструкції країни. Що ж, хрущовки, які є звичним фоном, а то і повноцінними дійовими особами нашого життя, це не просто старі будинки. Це результат великої обіцянки, коли людям хотіли швидко дати окреме житло, а потім колись замінити його на краще. Перша частина спрацювала, а от друга вже ні. Після розпаду СРСР вся ідея також розпалась, і стало не дуже зрозуміло, хто має ці будинки ремонтувати або зносити. У підсумку ми отримали мільйони приватних квартир у будинках, за які наче і відповідають усі, але по факту, як це часто буває, майже ніхто. Війна зробила цю історію ще гострішою. Хрущовки тримаються, бо вони масові і звичні, але вони не про безпеку, не про автономність і не про комфорт. Тому питання, коли ми з ними попрощаємось, можна розширити до коли ми навчимось будувати і оновлювати житло так, щоб воно не ставало проблемою через 30-50 років. Адже будувати як попало і зносити коли застаріло – це не вихід. У Європі вже до цього прийшли. Тож, в принципі, в країнах ЄС зараз намагаються якомога більше говорити про реконструкцію, а не про знос будівель. Будь-яких будівель. Навіть якщо видається, що ця будівля неможлива до наступного використання, її все одно намагаються якось перевикористати, переосмислити, реконструювати, ревіталізувати. Тому що, по-перше, це не екологічно постійно перебудовувати будинки, а по-друге, це ж проблема не панельок. Будь-який будинок має термін придатності, просто у панельок він найкоротший. І якщо ми зараз не вчимося переосмислювати і подовжувати термін придатності будинків, то ми просто відкладемо цю проблему на 10, 50, на 100 років. Бо наші сучасні ЖК через 100, можливо 150, але насправді, думаю, значно менше, теж вийдуть з ладу. І виходить оце коло постійних зносів і будівництв, воно не припиниться. Тому я вважаю, що панельки – це питання переосмислення і реконструкції, а не зносу і нового будівництва. І тут головний урок для повоєнної відбудови простий і дуже людський. Україні потрібні будинки, які можна зводити швидко, але які не соромно буде залишити дітям. З укриттями, нормальними мережами, утепленням, резервним живленням і комфортним плануванням. Не хочеться після війни знову побудувати нові, нібито тимчасові квартали, які через кілька десятиліть перетворяться на ті хрущовки, які маємо зараз. Тож минулий досвід хоч і прикрий, але стане нам в нагоді. Відбудова буде шансом не просто залатати втрати, а побудувати міста, в яких буде безпечно, тепло і по-справжньому зручно жити. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Пишіть ваші історії про хрущовки в коментарях. А також ставте вподобайки і підписуйтесь не тільки на «Пояснюємо», а й на канал Іванни Малій про архітектуру і урбанізм.